звичайно, теж є риси характеру. О, дякую вам за цього медведика. Він такий гарний той ведмедик. Дякую вам. То оці от, це є риса характеру, звичайно, але якщо ви гарно починаєте вміти маніпулювати своїм голосом, вмієте тримати планку і цю інтонаційну, це дуже важливо. Але знаєте, що я хочу вас... Ковтання не в діалектах. Ковтання переважно, коли людині бракує повітря, і вона ковтає слова. Я ж також яскрава представниця діалекту, я вмію спілкуватися мовою діалекту свого надністрянського, але я вмію володіти українською мовою, сучасною літературною, до чого і вас спонукаю. І ви знаєте, чому я почала замислюватися над дикцією і над тим, як голос працює, попри те, що я філологиня? Ні, я не логопед, логопеди займаються трішки іншим. Я не вчу, як працювати звуком «р», «л» і так далі. Я не вчу вимовляти звук. Я говорю про те, що стосується дикції, орфоепії української мови. Тому це в такому симбіозі. Але більш-менш стосовно голосу і певних таких моментів, то я в цьому обізнана, тому що певний час займалася вокалом. Краще ковтати, ніж щокати. Ну, дивіться, одне з іншим це типу, знаєте, якщо ви скажете «не хочу порівнювати». Це одне погано, інше погано. Якщо ви говорите щось так через зуби, то з вами теж не все окей. Тому що «щ» в українській мові мають бути твердими. Якщо ви ще цього не знаєте, то можете подивитися програму 5 класу. Дітки в 5 класі це не вивчають. Камера спостереження. Тому нагляд – це над кимось. Ну, по факту, наглядач, може, є таке слово. Я хочу довести думку до завершення, тому що ще маю 5 хвилин, аби вам сказати такі якісь важливі посили зробити стосовно вашого мовлення. Тому важливо, щоб ви навчилися керувати своєю інтонацією. І знаєте що? Дуже часто кажуть мені, от я хочу голос, як в цього диктора. Або я хочу голос, як цієї акторки дубляжу. Пам'ятайте, бо, наприклад, там, мій голос мені не подобається, фу. Ваш голос, от як можна розкрити свій потенціал? Це трішечки з такого крикливого голосу або якогось такого високопетельної інтонації знайти свій баланс і на цьому балансі триматися. Але ніколи не копіюйте когось. Тому що диктори, я багатьох дикторів знаю, які в реальному житті спілкуються, тобто вони вміють просто мати певну, вони знають, як тримати певну тембральність, як не ковтати закінчення, бо це ті моменти, які, наприклад, псують наше мовлення і перше враження про нас загалом і про наш голос. Тому що, ви знаєте, не суди з одежі, а суди з розуму. А розум – це є мовлення, зокрема. Тому що те, як ми говоримо, висвітлює наш взагалом когнітивний такий певний баланс. Я не знаю, чому не вчать, я вчу, тому ходіть до мене вчитися. І маю ще 5 хвилин, тому буду швидко вам це все говорити. І хочу зазначити таку деталь, що ніколи не майте бажання мати голос свій такий, як в когось. Тому що Бог і природа нас наділяє з красивими тембрами. У когось бас, у когось баритон. У мене, наприклад, альт, у когось сопрано. І це не означає, що ви маєте рівняти, ось щоб всі голоси були під копірку. Тому що я багатьох, навіть світових дикторів, із, власне, тих, які вчать ораторському мистецтву, навчають ораторському мистецтву, слухала. І ніхто не говорить ось таким шовковим голосом на постійній основі, кажучи, зараз я буду вам рекламувати щось там, щось там. Ну, тому що це дико і це неприродно. І ми ніколи не маємо шукати якогось взірця, під якого ми маємо підлаштовуватися. Тому що копій багато. Будьте оригіналами, своїми оригіналами. І, власне, дізнавшись певні такі ази, як розкрити свій потенціал, а не йти за чиїмось іншим потенціалом, ви тоді зможете бути кращою версією себе і зачаровувати світ, бо ви така, нехай, або ви такий. Нехай закохується у вас, а не у якісь там певні моменти. Олександр ще про камеру нагляду говорить. Дякую вам, що ви все одно тут і що ви над цим працюєте. Тому таке, товариство, ще маю 4 хвилини. Якщо маєте якісь запитання, будь ласка, ставте. А я хочу вас запросити до себе на навчання, на курс для дорослих «Українська без меж». Я почала переписувати цей курс наново, тому невдовзі буде оновлений варіант 14 уроків. Ваше завдання – вивчити українську за 14 уроків з моєю підтримкою. І не просто вивчити українську, але й опанувати всіма здатностями і кроками до того, щоб ваше мовлення було красивим. Тобто не тільки, щоб ви казали «добрий день» замість «доброго дня», але щоб ви могли, зокрема, себе самопрезентувати. Ну, звичайно, мовлення, тобто робота над дикцією, технікою і тим, як правильно дихати для того, щоб говорити фрази, щоб можна було рухатися від тихішого до гучнішого, від гучнішого до тихішого, повільнішого і швидше. Оці моменти ми будемо проговорювати. Тому таке. З приводу цього, хто запитував, якщо ви маєте намір потрапити до мене на курс, то я вас попрошу написати мені у приватні повідомлення. Я надішлю вам опис, а також коротке відео того, як проходитимуть безпосередньо курси в записі. Тому таке.
Та, я виходжу, тому що прайс є, але напишіть мені у приватні повідомлення. Дивіться, я так книги прочитала і більше прочитала. Оце все, це українська література, але маю набагато більше книг. Святого... Я вас вимкну, напевне. Дивіться, знаєте, що я вам хочу ще цікаве сказати? Моя мета, я, повірте, маю основну роботу. Хтось написав, що любить мої етери, бо я люблю, мені подобається навчати, передавати людям знання, які стосуються певного самовдосконалення. А завдяки своїй мові, своєму голосу ви можете себе вдосконалювати. Бо, наприклад, є от таке, що часто люди кажуть там, та не хочу спілкуватись українською, там хочу спілкуватись якоюсь іншою мовою, то я завжди кажу, не хочеш вчити українську, то вивчи ту мову, якою ти спілкуєшся, але вивчи її бездоганно. Бо наші, наприклад, українці, які до сих пір спілкуються російською, для них це російська мова, але ж насправді, якщо вас москаль почує, то він буде сміятися з вашої москальської мови, бо вона зовсім не є російська. Це якась просто, знаєте, така от штука, яка не зрозуміла для них тим паче. Тому не будьте посміховиськами. Вивчить якусь одну мову ідеально і просто нею мовте. Ні, я сьогодні в етері, ну, суржик це в тому числі, суржик це, знаєте, мовне сміття, але це так, само собою. Бо є люди, які, наприклад, кажуть, що я не хочу спілкуватись суржиком, але я буду спілкуватись російською. Ну, так, але вони думають, що це російська, а насправді це взагалі не російська. А тим паче сучасні діти, які думають, що вони спілкуються, є такі, так, школярі, які думають, що вони спілкуються російською, а насправді вони говорять, знаєте, одне слово таке, інше слово таке. Це, ну, ми люди, ми маємо здатність мовити. І коли ми робимо з нашого мовлення справжнє якесь таке викривлення, це дуже і дуже з цього сумно. Так, тому я вас ще раз зазначаю, що запрошую до себе на навчання. Сьогодні руська мова – це українська мова. Тому зазначаю, що сьогодні я в етері вже не буду. Це я вийшла дуже швидко, бо зараз йду до своїх дорослих учнів. В нас сьогодні-завтра фінальні заняття на курсі «Українська без меж» у режимі реального часу. Тому таке. Звичайно, дякую вам за сердечко, мені дуже приємно. Бачите, недаремно до вас прийшла. Маєте ще якісь запитання? То ставте. Добрий вечір і вам. Вже від'єднуюся. Це не суржик, а діалект. Ото мене просто добиває. Боже, люди, який діалект. Ви знаєте, що таке діалекти? Зайдіть, загугліть діалект і суржик. Яка різниця між діалектом та суржиком? Це таке саме, знаєте, як є Північна Корея і Південна. Ніби одне і друге Корея, але воно ж то різне. Так само суржик і діалект. Тому не ганьбіться, дізнайтеся. Можна все загуглити і все дізнатися. Правильно, діалект – це інше, я якраз це вивчу. Так, діалектами слід пишатися, а суржик – це мовне сміття. Як на Україні чи в Україні? Звичайно, що в Україні, тому що Україна – цілісна територія. А на Україні не може бути, може бути на Буковині, на Галичині. Тобто, коли ми будемо говорити про територію від цілого, як от Буковина, Галичина, Закарпаття, тоді ми можемо вживати прийменник «на». Тобто, на-на-на-на-на-на. А тут ні, тебе і в мене не дуже, суржик буває. Не зрозуміла про що ви, але нехай буде. Добре, шановні люди, рада була вас бачити, попри те, що я була всього лише 15 хвилин, але відговорила я набагато більше. Ніхто не любить визнавати помилки та їх виправляти. Я люблю визнавати помилки, і моя робота над дикцією почалася через те, що я розуміла, що я ковтаю закінчення. Я розуміла, що я надто багато говорю «тіпа» і «екаю». І тому я поставила собі мету це викорінити. За 15 хвилин мого такого мовленнєвого, буду казати, речитативу або фонтану, водограю, ви багато почули моїх «и», впевнено, що жодного, або одне. Оце означає, що навчилася контролювати, знаю, як це робити, хочу цим ділитися з вами. Як вчилися не ковтати? Напишіть мені у приватні повідомлення, я поділюся і будемо з вами навчатися. Все, цілую, люблю. На добраніч, дбайте про мову та про себе і принагідно підписуйтеся на мене для того, щоб вам, звичайно, демонструвало. Дякую і вам гарного вечора, щоб вам завжди показувало, коли я виходжу прямі етери, тому що я зазвичай не сиджу і там не говорю про сонце, про погоду, а ділюся корисними речами. І я вас обіймаю, Світлана, дякую, що ви тут. На все добре. Хто бажає потрапити до мене на курси, будь ласка, напишіть у приватні повідомлення TikTok або Instagram. Па-па!